Прапорщик Василь Єрошин під час урочистостей отримав артилерійський коїн із рук командира бригади. Військовослужбовець каже, це своєрідна відзнака за добросовісну службу, що також є стимулом і надалі відповідально ставитись до військової справи. Я в Збройних силах з 2008 року проходив службу в Республіці Крим, в тому Республіці Крим. 2014 року вийшов звідти та бойове хрещення отримав у листопаді. 6 листопада 2014 року в районі Донецького аеропорта в цій бригаді з 2018 року приймали участь в операції об'єднаних сил, виконували бойові завдання. Василь Єрошин розповідає, що часу на святкування разом із побратимами зараз немає, адже бригада перебуває на відновленні боєздатності. Хочу побажати міцного здоров'я, тому що воно не потрібне під час виконання завдань. І всього найкращого, натхнення. Як кажуть, військового щастя. Заохочення з нагоди святкування Дня захисника України отримали інші найкращі військовослужбовці. Артилеристам вручили медалі та чергові військові звання, відзнаки оперативного командування «Схід», грамоти та подяки від командира бригади, відомчі нагороди. Насправді це найважливіший день всіх, хто зі зброєю в руках боронить Україну. З іншого боку, це доволі таке гірке свято, тому що наш колектив бригади має втрати людей цій війні. Тому, скажімо так, відчуття веселого якогось настрою немає. Присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів 55-ї артилерійської бригади покладанням квітів до пам'ятника скорботи, військовим салютом та хвилиною мовчання. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.